дня, шановні українці, жителі Києва і гості нашої столиці. Ми сьогодні вийшли на цей пікет для того, щоб сказати нашому шановному і нешановному президенту, що ми більше не будемо миритися з такою політикою, коли наші хлопці вбивають в так званій зоні АТО, яка мала бути, ця антитерористична операція мала бути проведена за кілька місяців зі слів президента. А насправді ми всі розуміємо прекрасно, що це йде відкрите вторгнення Росії на нашу територію. І, пане президенте, якщо ви не хочете громадянської війни в центрі європейського міста, якщо ви не хочете крові, то підіть на якісь кроки нарешті вже. Знайдіть в собі сили зізнатися в своїх помилках, якщо вони у вас були. Просто по совісті. А ми, якщо у вас ще хоч крапля якась совісті залишилася, ми вам допоможемо, народ України. Але я, якби, маючи за плечима кримінальну справу, сфабриковану Аваковим, просто за участь у мирному мітингу під адміністрацією президента 3 лютого 2015 року, я вже мовчати не можу. Я не буду бити вітрини, я не буду срати вам тут під магазин. Я, як і багато українців, просто, блядь, вірте, піду на цю йобану вашу адміністрацію президента, і коли мене буде рушитися, я просто нахуй там перестріляю всіх цих ваших підарасів. Вас я не знаю, ну, особисто мене до вас поваги ніякої нема. Ви для мене не президент, ви барига, який торгує на крові наших хлопців, на крові Небесної Сотні. Ви стали мільярдером ще під час помаранчевої революції. Кинули людей тоді. Кинули людей, коли були міністром в кабінеті міністрів Януковича. Кинули людей, які вас привели до цієї влади після розстрілу людей на Майдані, після вбивств сотень людей. Ви брехали, що так звана антитерористична операція закінчиться за місяці. Де вона закінчилась? Тому, Порошенко, у нас до тебе пряма вимога. 5 прямих вимог. Вимога номер 1. Ти, якщо в тебе є... Я буду знімати. Так, якщо в тебе є чоловіча позиція, якщо в тебе є яйця, то вийди до людей, вийди і скажи: так, я був неправий, або, блядь, мені похуй, я буду робити те, що я хочу, а ви там живіть, не живіть, там Донбас, Крим, мені похуй. Ну, вийди і скажи, наїх ти вважаєш потрібним. Але не ховайся від людей, ти ж ховаєшся, ти ж коли вилазив на цей трактор на Банковій, ти ж до нас звертався, до людей, чого ж ти нас кинув тут, як владу отримав? І сидиш тепер там, і коли ми йдемо до тебе з нормальним, мирним мітингом, ти ставиш цих псів, через які ми продираємось, блядь, до тебе. Розумієш ти? Продираємось там, б'ємо тих пацанів, кажемо їм там, пишіть звернення, що ви на цього придурка працюєте. Вони нам кажуть, так ви ж розумієте, ну от такий, така в нас служба. Ми кажемо, хлопці, ну так, розуміємо. І лізем до вас, лізем, вже готові вам в кабінет залізти, а ви десь ховаєтесь. Потім ви проти тих людей, які виходять на мирні мітинги, ви відкриваєте сфабриковані кримінальні справи, де з 5 свідків 5 ментів. Добре, я буду скорочувати свій виступ. Вимога перша від українського народу. Імпічмент та арешт пана президента. Це, як би, ну, особиста моя вимога. Як політв'язня, якого закрили, випустили, і до цього часу моя справа десь в Печерському суді знаходиться. Мене звати Громов Ігор, я повторюсь. Вимога друга – це звільнення та арешт Шокіна. Я йому особисто не вірю, тому багато людей вважає, що він є другим Пшонкою. І що ця людина не може бути на посаді генерального прокурора. Але ця людина ваша, пане Порошенко, тому ви будете її тримати до самого кінця свого. Вимога третя – це відставка та арешт Авакова, який вбив Сашка Білого.
який покриває Пашинського та Соболту, які розстріляли людей на інституції. Це моя особиста думка. Я приходжу до цього висновку через те, що Соболта став ад'ютантом пана Авакова. З якого хуя якийсь хлопець Західної України раптом став правою рукою Авакова. А не через те, що він брав участь у розстрілі Небесної Сотні. А пан Пашинський, якого хуя, коли дізнався, що в машині лежить гвинтівка, відправив цю машину з Соболтою кудись в Єбеня. Далі, вимога четверта. Що там у нас четверта? Раз, два, три. Щас. А, блядь, куля в лоб, льопту. Куля в лоб. Ну, ти знаєш, ти там мільярдер, кажуть уже. Ну, знаєш, ти колись сказав, що якби ти готовий йти до кінця. І що куля в лоб, так куля в лоб. Знаєш, підарас, ми теж готові йти до кінця. І ми тобі ту кулю в лоб всадимо. Нам похуй, ми не будемо чекати 11 грудня, там усіх ваших всіх підаристичних оцих рішень. Просто прийдуть, блядь, хлопці, або один хтось, і всадить тобі ту кулю в твою йобану голову. Бо ти, сука, крав цей український народ, обкрадав, блядь, десятиріччями, мина ти така, блядь. У мене до тебе найбільше мене, сука. І вимога п'ята – це відновлення конституційного ладу в Україні та встановлення верховенства права. Верховенство права дійсно, як воно має бути. Як воно записано в усіх міжнародних документах, це наше природне право – бути громадянами своєї країни, щоб наші права поважали. Я не буду називати вас паном, та я навіть на людей розвиватися не буду. Я вважаю, що ти цинічна барига. От якраз ти цинічна барига. Якщо ми цинічні бандери, то ти цинічна барига, яка на крові хлопці прийшла на після розстрілів на інститутській, потім, сука, заліз в той кабінет і сидиш там. Особисто я теж готовий вже тебе задушити голими руками. Але якби, ну, як журналіст і як уже політв'язень, я вже не знаю, ну, блядь, не хочу на себе всіх вибрати. Хай, може, хтось інший щось скаже, може, не варто тебе душити, може, тобі варто дати ще один шанс. Але, ну, я думаю, що люди тобі не вірять. І як до тебе звертатися, я не знаю. Ти вже всіх заїбав, вийди до людей, ти підарас, блядь. Слава Україні!